Сьогодні відбулося перше засідання Мукачівської районної ради 8-го скликання. До нового складу увійшли 42 депутати із 6 партій. Розпочали засідання із вручення посвідчень новообраним депутатам. Одразу після чого найстарший депутат районної ради склав присягу. Зобов'язуюсь усіми своїми діями дбати про його жителів, згідно представлених своїх, згідно представляти своїх виборців, відстояти їх права і свободи. Присягаюсь додержуватися Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах районної та територіальної громади. Під час обрання тимчасової президії виникли непорозуміння. Зокрема, депутати не змогли дійти консенсусу в обранні головуючого комісії. Врешті пленарне засідання поставили на паузу. Таким чином, до актуальних та важливих питань порядку денного так і не дійшли. Наступного разу депутати засідатимуть в сесійній залі Мукачівської районної ради 15 грудня о 10:00.